Голова громадської організації «Народний контроль» у Виноградові Федір Щубер проти утворення спільного Берегівського і Виноградівського району з центром у Берегові. 3 червня чоловік з іншими жителями Виноградівщини приїхали до Закарпатської ОДА з вимогою переглянути це рішення. Все-таки по кількості населення, по інфраструктурі, по тих усіх питаннях Виноградівський район, він є крупніший, ну і більше, може бути амсім центром. Да? Дискусія і обговорення цього питання мається проводити з людьми безпосередньо, з тими місцевими, на які робиться якась реформа. Віталій Філіп живе у Виноградові 47 років. Про об'єднання районів із центром у Берегові каже. Абсолютно негативно. Берегівський залишається Берегівським, а Виноградівський – Виноградівський. Тим більше, дійсно, Виноградівський район набагато більший і по кількості населення, і по площині. Місто Берегово. Саме тут планують зробити центр об'єднаного Виноградівського і Берегівського районів. У місті проживає понад 23 тисячі жителів. Це майже на 2 тисячі людей менше, ніж у Виноградові. І Берегівський, і Виноградівський райони межують з Угорщиною. Тут проживає найбільша кількість етнічних угорців на Закарпатті. Габор Пирчі живе у Берегові понад 70 років. Каже, не проти об'єднання районів. Нехай об'єднують райони. На Закарпатті живуть багато людей різних національностей. Я, наприклад, знаю угорську, російську і українську мови. Ми намагалися дізнатися позицію представників Товариства угорської культури на Закарпатті, проте там коментувати Суспільному відмовилися через зайнятість. За словами голови Закарпатського відділення Асоціації міст України Олега Лукчі, вибір Берегова як адміністративного центру відповідає головним критеріям. Послідовність вибору адміністративних центрів там така, на першій позиції стоїть місто обласного значення. Тому там буде і районна рада, власне, вона так і, напевно, і буде називатись, яка й буде представляти спільні інтереси тих територіальних громад, які знаходяться вже на території укрупненого району. А ось які функції буде мати ця районна рада в бюджетному плані, в бюджетному процесі, про це наразі невідомо, тому що немає змін і не прийняті ніякі зміни. В Україні наразі 490 районів. Після реформи їх стане 129. На Закарпатті планують створити 6 районів замість 13. Олександр Курта, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.